Цього дня, 22 жовтня, загинули мужні захисники України. Вони героїчно боронили рідну землю від російського агресора. У 2014 році підполковник Служби цивільного захисту Дмитрієв Дмитро Геннадійович. Солдат Крутько Роман Іванович. Цього дня у 2019 році сержант Носкевич Віталій Михайлович. Та вік не забудемо подвиги героїв, які віддали своє життя за майбутнє нашої держави. Вічна пам'ять героям, полеглим у боях за нашу вільну, незалежну Україну. Вічна слава героям!